25-річний бердянець, син військового Ростислав Туту, каже, що свідомо обрав саме прикордонну службу, бо це безпосередньо охорона територіальної цілісності держави. Розпочав службу в Луганському прикордонному загоні, де служив 1,5 роки з 2017 по 2019. Попри те, що Луганщина частково не підконтрольна українській владі, Ростислав стверджує, що істотної різниці між обов'язками та завданнями прикордонника там і тут у Бердянську немає. Тут на морській ділянці, в зоні операції об'єднаних сил, це безпосередньо на зеленому кордоні, це може бути переміщення заборонених речовин через державний кордон, збройна агресія незаконних збройних формувань або формувань іншої держави, переміщення контрабандних товарів через державний кордон, нелегалів і тому подібне. Прикордонники – це велика родина, в якій один одного в будь-якій ситуації підтримують, як на бойовому чергуванні, як безпосередньо цілодобово. Чергування в наряді Ростислав починає з того, що разом з черговими співслужбовцями виїжджає з розташування Бердянського відділу прикордонної служби. У разі необхідності оглядає з берега акваторію моря в районі Бердянського морського порту. Зрештою прибуває на пост технічного спостереження Бердянськ. На цьому посту прикордонники чергують по троє, наряд триває добу. Вночі сплять по черзі 4 години. Один обов'язково повинен спостерігати за даними радарів. У разі виявлення пристроями надводних або повітряних цілей, прикордонник має піднятися на спостережну вежу і перевірити, чи наявний об'єкт візуально. При виявленні надводної цілі, яка знаходиться в прибережній зоні, а також у разі гарних погодних умов, що сприяють виходу маломірним плавзасобам, на металеву спостережну вежу виставляється прикордонний наряд по спостереженню. На даний час цілий не виявлено. Це прожектор, який використовують для розпізнавання цілей у нічний час. Він світить на велику відстань. Прикордонники кажуть, якщо його світло влучить в обличчя людини, навіть за кілометр, вона засліпне на 40 хвилин. Раніше, коли радіолокаційного обладнання тут не було, прикордонники мусили постійно чергувати на спостережній вежі у будь-яку пору року та за будь-якої погоди. Зараз на 4 постах технічного спостереження встановлені сучасні радіолокатори, розповів Суспільному перший заступник начальника Бердянського прикордонного загону Богдан Гуменюк. Для моніторингу акваторії Азовського моря використовують катери та безпілотники-квадрокоптери. Бердянський прикордонний загін на достатньому рівні укомплектований персоналом, технікою, що дозволяє якісно виконувати свої завдання за призначенням. А також готовий до будь-якого розвитку подій на ймовірні дії Збройних сил Російської Федерації. Активно проводяться заходи щодо розбудови в місті Бердянську, а саме в Бердянському морському торговельному порту, бази для військово-морських сил. Бердянський прикордонний загін охороняє українську частину акваторії Азовського моря. Це штаб загону. До речі, з 2017 року на території штабу функціонує капличка і служить військовий капелан. Цього року з Днем прикордонника співпала 20-та річниця створення Бердянського прикордонного загону. І з цієї нагоди військовослужбовці замовили виготовлення ювілейного пам'ятного знаку. Про те, що зроблено протягом 20 років, розповів начальник прес-служби Володимир Карайван. Найголовніше, що прикордонне відомство проводить інноваційні підходи до охорони державного кордону та впроваджують ці інновації в сучасне буття прикордонника. Всіх прикордонників вітаю з Днем прикордонника. Бажаю всім здоров'я, успіхів, наснаги, ну і мирного неба над головою. Бути прикордонником – це важка і кропітка праця. Я пишаюсь тим, що маю можливість особисто робити внесок в охорону і захист нашої батьківщини, працювати заради спільного майбутнього. Миру нам всім, злагоди, процвітання в нашій успішній, цілісній та рідній Україні. Вітаю всіх побратимів з Днем прикордонника. Герман Дубінін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.